Як тебе звати? Дівка. Анічка. Святик. Мені звати Те. Аніш. Святико, а що ти любиш робити у вільний час? Гратися. Чим? Ігрушками. Давида, а скільки тобі років? 2. Мене, тато Лома і мама Люда. Коли ти буваєш щасливий, скажи ще раз. Коли в мене бувають цукерки. Коли в тебе бувають цукерки? А ти знаєш, навіщо ходити до школи? Щоб гарно розуміти свій мозок. Як звати твого супергероя і які в нього є сили? Супергероя мого звати папа. А які в нього сили? Ну всі різні, такі, що він може. Від чого Діанка посміхається, розкажеш нам? Від чого? Тобі тоді. Що ти там на них робиш? Лікіна. Як ти гадаєш, як люди почуваються, коли в них день народження? Тяжко. Скажи мені, будь ласка, якби в тебе був магазин, що б там продавали? Ну, ігрушки! Ігрушки! Скільки? 3! Стоп! А давай ми зараз уявимо, що м'які іграшки вміють розмовляти. Що б вони сказали? Привіт, пока! Аліса, який персонаж змушує тебе найбільше сміятися? Мама. Мама? А чому мама? І тата. І тата? Скільки тобі років? Було 5. Було 5? Було колись 4. Ти вже доросла? А сьогодні 5. Сьогодні 5? Якби твої м'які іграшки могли розмовляти, що б вони сказали? Привіт, святику. Кохались. Що б вони тобі ще сказали? Вони сказали, щоб іти і допомогти мамі. Які в тебе іграшки чудові. Давидику, скажи, будь ласка. Що роблять в школі? Ну, і сутають. І сутають. А що вони там вивчають? Сидимо на стульчику. Ну, сутають. Сідай. Діанка, скільки тобі років? Скільки це? 3. 3? Діаночка, а як звати твою маму? Алюнка. А тата? Мама. Ні, тата як звати? Папа. Папа? Можна робити завжди те, що тобі хочеться? Да. Да? В будь-який час? Да. Навіть якщо тобі постійно хочеться їсти цукерки? Так, і картоплю. І картоплю? Анічка, яка б тварина могла б добре їздити за кермом автомобіля? Ну, якась така малесенька. Яка це може бути така малесенька? Ну, високо туди не пускають. А які впускають? Малесенькі. Ну, давай
Уявимо, яка така малесенька тварина може сісти за кермо автомобіля. О, бегемот, він маленький. Клас, а покажеш, як бегемот веде автомобіль? Покажи. Отак. Як? А чому ти можеш навчити інших діток? Допомагати мамі. А скажи, будь ласка, який подарунок мамі принесе Дідусь Мороз? Лимон. Телефон? Да. А ну скажи гарненько, який подарунок? Телефон. А ти знаєш, як тварини спілкуються? Ні, не знаєш? Я ніколи не була в зоопарку. Не була в зоопарку? А я дома. А є дома котики, собачки. Був котик, бо шалаш котик, шиншила у клітці, а на дворі собака. І ще вже коробка літає у нашому хаті. А як вони можуть спілкуватися, ти знаєш? Ні, не знаєш? Котик нявкає. Ага. Чи йому не подобається? А собачка? Я знаю. Давиде, потрібно постійно слухатись батьків? Ну, ні, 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 ні. Що? Я знаю. Давай, уявимо, якби в тебе була своя печера, що б там було б всередині? Давай. Сніміть. Хто? Сінамить! Що це таке? Я мені гахальця сказала. Він хрінтунчик і тато хрінтунчик. Скажи, будь ласка, якби в тебе був власний магазин, що б ти там продавав? Їжу, іграшки, продукти. Гроші, бухти, це все. Дякую, молодець. Діаночка, а давай уявимо, що ми з тобою на пляжі. На пляжі. Що б ти зробила в першу чергу? Сидю. Що б ти зробила на пляжі? Оперся. Що ще? Перебила. А ще? А скажи, будь ласка, для чого слухатися постійно батьків? Щоб вони не ругали. Щоб вони не ругалися?